Російські війська протягом доби обстріляли Очаківську та Коцурубську громади Миколаївського району. Втрачені ікони та релігійні цінності. Російські обстріли зруйнували церкву в Киселівці на Миколаївщині. Міста на межі. У Миколаївському ДОФІ відкрили фотовиставку-інсталяцію, присвячену деокупації Снігурівки та Херсона. В ніч проти 13 листопада за 15 хвилин до першої армії Російської Федерації завдала артилерійських ударів по селу Солончаки та Дніпровське Коцурубської громади. Поранених та загиблих внаслідок військової атаки немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також ці населені пункти Коцурубської громади були під артилерійським вогнем 12 листопада о 23.03 та 23.51. Травмованих серед людей немає, повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Російські війська 12 листопада о 8.46 обстріляли з артилерії місто Очаків Миколаївського району. Ніхто не травмувався, повідомили у військовій адміністрації. Цій церкві наші відспівували мою дитину. Дитинка маленька була до року. Таке, для мене це теж це як таке місце, що як пам'ятне. І мене тоді, звісно, дуже втішив наш батюшка. Він пояснив, що не плачте, що дитина, коли вона ангелочок, вона біля Бога. І мені з цим трошки легше було пережити. Жителька Киселівки Ольга Варша показує церкву святого пророка Іллі, яка була зруйнована внаслідок російських обстрілів навесні 2022-го. Її облаштували в одній зі звичайних сільських будівель. Жінка каже, церкві було близько 20 років. Кожну неділю в нас була служба, кожну неділю. А на свята, якщо свято випадало серед неділі, теж було кожен раз. Прихожан спочатку було багато, потім вже стало менше, десь до 10 чоловік. Тут стояли ікони, стояв алтар. Були в нас і Голгофа, де молимося за всіх мертвих, за живих. Це все, що залишилось. Знайти тут щось зараз нереально. Парафіяни згадують, зі страхом переживали час, коли майже на 2 тижні в село зайшли російські війська. Якраз почалася війна, і ще й батюшка каже, приходьте, будемо молитися за воїнів. Дня 3, мабуть, було, да. І ми вже не встигли, вже нас 10 числа зайшли окупанти. То, звісно, було страшно, коли русські ходили. Вони взламали двері в церкву, хазяйнували в церкві там. Ольга каже, виїжджала з села і повернулась після повної деокупації громади в листопаді 2022-го. Тоді ж з односельцями намагались врятувати те, що залишилось в церкві. Загалом десь врятовано ікон 15, мабуть. Багато яких. Є без рамок, є мокрі були. Грязні, ну, відчистили, висушили. Усі односельці все вишивали своїми руками ікони і давали, приносили в церкву. І після вже того, ну, на даний момент теж дають нам люди, приносять майбутню нашу, будущу церкву, теж приносять нам ікони. Жінка каже, хотіла б знову, як до повномасштабної війни, зібратись з хором в церкві. Однак поки про її відбудову або облаштування на новому місці не йдеться, розповів колишній настоятель церкви отець Вадим. Тому що ніхто не знає, чи скільки там людей повернеться туди. Пошкоджена будівля, церква будівлі на 90-95%. Втрачені ікони, втрачені Голгофа, втрачений семисвященик, облачення, теж воно все втрачене. Ну і документи на церкву лежать там десь завалені. За інформацією Департаменту культури, національностей і релігій Миколаївської обласної військової адміністрації, в області 5 зруйнованих культових споруд внаслідок російської агресії. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, новини, Миколаївщина. В експозиції світлини Дмитра Скороходова зроблені в Херсоні поділення на періоди, розповідає фотограф. Чоловік переконаний, повторити їх неможливо. Є фото повного Херсона в жовто-блакитних прапорах. І далі, через півроку, фото Херсона, де майже нема людей. Пусті вулиці,
центральна вулиця, от Ушакова, Суворова, нікого. Серед власних робіт є улюблені. Одна з них – портрет маленької дівчинки в одному із звільнених сіл Миколаївщини в листопаді 22-го року. Ці очі зрослих людей, дитячі очі, то дуже важко знімати, тому що ти з улибкою, з посмішкою, хтось співає, радіє, а діти стоять от з таким поглядом і смотрять на тебе, що це було, що взросли, що це, де ми були рік. Все на цих світлинах. Важко знімати наслідки війни, говорить Сергій Кононенко, співавтор виставки. До повномасштабного вторгнення чоловік фотографував переважно концерти та святкові події. Коли дивишся, згадуєш, то на очах сльози. Все це пропущено через своє серце, всі ці відчуття людей, це горе, це тяжкі роботи, тяжкий труд, так скажемо. Дуже багато людей мені писали: «Сергій, це не ти». Згадує, як із родиною гуляла по центральній вулиці до воєнного Херсона жителька Миколаєва Тетяна. Жінка говорить, вірить, що все відбудується, але фото, представлені в експозиції, повинні увійти в історію. До сліз, просто нема слів. Дуже глибоко, дуже тяжко, дуже важкувато це розуміти. Це наша історія, це є. Це наша частина, наше життя. В експозиції близько 200 світлин, двох авторів – Дмитра Скороходова та Сергія Кононенка. У деокуповані міста фотографи їздили разом із волонтерами ДОФА, розповідає організатор виставки Володимир Алексєєв. Робіт багато і хочеться їх дати, шматками емоцій показувати. Є Снігурівка, є Херсон перші дні, є Херсон півроку спустя, є концерт. І деякі кадри ми вирішили зробити в форматі як фрагменти з фільму. Тобто це кадри нашого життя, які було рік тому. І більшість з них вже ніколи не буде, бо все змінилося. Щось застроїлося, сміття прибрали, але воно було. І от це показати те, що переживали і бачили люди саме в ті дні, перші дуже хотілося. Фотовиставка «Міста на межі» триватиме до 15 листопада у ДОФІ. Валентина Гурова, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв. Копія торгового корабля 4-3 століття до нашої ери представлена у тематичній експозиції давньої Ольвії, говорить Наталя Софієнко, завідувач науково-експозиційного відділу. Новий експонат додали цього року. Те, що саме нове ми зробили в цій експозиції, це відновили, зробили реконструкцію. Тобто художники-реставратори нашого музею на основі археологічної знахідки 2018 року біля Кімборна підводні археологи віднайшли корабель. І він так і залишається на дні Чорного моря, але його дослідили, сфотографували, є знахідки з цього корабля. Тому наші реставратори вирішили відтворити цей корабель в нашій експозиції. Це корабель періоду 4-3 століття до нашої ери. Так? І якраз поряд ми показуємо і карту, це його торговий шлях. Він направлявся до Ольвії, але, на жаль, з певних обставин не дійшов. В експозиції представлені рідкісні експонати, знайдені під час підводної експедиції на цьому кораблі. Колхідську амфору, у нас вона там під кораблем зберігається. Це єдина ціла амфора колхідського типу, яка є в Україні. І також кратероподібна посудина, теж ось там вона зберігається у нас. Це теж унікальний експонат з Атики, регіону Греції, 4 століття до нашої ери. Виставку стародавньої історії України відкрили в кінці серпня 2023 року, розповідає Наталя Софієнко. Локація була закрита від початку повномасштабного вторгнення. З вересня музей почав проводити екскурсії для учнів шкіл. Зараз ми постійно проводимо екскурсії для класів і початкових, і п'ятих-шостих, тому що вони якраз вивчають період стародавньої історії України. І ця частина експозиції нам якраз
допомагає розповідати про цю частину історії. Все, що ми до початку повномасштабного вторгнення демонстрували, все те саме, навіть в меншій кількості, ніж раніше, відновлено в експозиції. Тому що деякі експонати ми все ж таки не показуємо, вони зберігаються або в наших фондосховищах, а деякі експонати взагалі евакуйовані. Познайомитися із історією Миколаївщини та дізнатися про давню Ольвію прийшла переселенка з Херсона Світлана з донькою. Ми на цій виставці перший раз, так як ми гості у вас, ми тут не живемо, то дуже сподобалось. Нам порекомендували цю виставку. Ми прийшли сьогодні з 7 класом. Наш вчитель привів діток, щоб вони познайомились між собою. Та й так, як приїжджі гості, ознайомились з історією Миколаєва. На авторську екскурсію до краєзнавчого музею прийшла Ірина з дітьми. Говорить, в цій частині експозиції зібрано багато цікавих експонатів. Хотілося дітей долучити до нашої історії, до таких давніх-давніх-давен історії саме. Ну, це була ініціатива одної з наших вчительок, і ми згодились з радістю. Зараз дуже цікаво спостерігати такі експонати цікаві, настільки видно, що дійсно розкривають нашу історію. Взагалі в нашому краєзнавчому музеї часті гості. Нам подобається тут бувати і показувати дітям все, що пов'язане з історією нашого краю. Давньогрецькі тематичні екскурсії проводять щонеділі у Миколаївському обласному краєзнавчому музеї за попереднім записом, говорить Наталя Софієнко. Детальну інформацію можна знайти на офіційному сайті музею. Єлизавета Кротик, Олена Земляна, Суспільне новини, Миколаїв. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.